Доброго дня! Тема цього уроку – фізичні властивості кислот, поширеність у природі та використання кислот. План уроку такий. Нам слід навчитись називати кислоти за сучасною науковою українською хімічною номенклатурою, описувати поширеність кислот у природі, характеризувати фізичні властивості кислот, наводити приклади оксигеновмісних, безоксигенових, одно-, дво-, триосновних кислот, розрізняти їх та складати їхні формули. Кислоти в природі. Наприклад, оцет – це водний розчин оцтової кислоти. Лимонна кислота є така. Кефір містить молочну кислоту. Незрілі яблука містять яблучну кислоту. Мурашинну кислоту в природі продукують мурашки. Основним неорганічним компонентом шлункового соку є хлоридна, її ще називають соляна кислота, у вільному та зв'язаному з протеїнами стані. Кислоти в повсякденному житті. З розвитком хімічної науки і технології було синтезовано чимало неорганічних кислот. Найважливіші поміж них – сульфатна H2SO4, нітратна HNO3, хлоридна H-хлор тощо. Деякі з неорганічних кислот виявили у природі. Мінеральні води багатьох джерел містять розчини кислот карбонатної H2CO3, сульфідної H2S, сульфітної H2SO3. І, як уже говорили, до складу шлункового соку людини входить хлоридна кислота H-хлор. Склад кислот. Кислоти, що є похідними оксидів, об'єднують у групу оксигеновмісних кислот. Їх загальна формула HM елемент ON. До їхнього складу обов'язково входить оксиген. А кислоти, утворені тільки сполуками неметалічних елементів із гідрогеном, називають безоксигеновими. Вони мають загальну формулу HN елемент і не містять у своєму складі оксиген. До складу всіх кислот входять обов'язково атоми гідрогену. Вони сполучені із кислотними залишками. Розгляньмо невеличку таблицю. Наведені формули кислот, назва кислот і кислотний залишок і його валентність. Подивимось. Перша кислота H-хлор хлоридна, кислотний залишок хлор має валентність 1. Далі сульфідна H2S, кислотний залишок С має валентність 2. HNO3 нітратна, кислотний залишок NO3 має валентність 1. H2CO3 карбонатна, кислотний залишок СО3 має валентність 2. Вся ця група елементів СО3 має одновалентність 2. Або H2 силіціум О3 – це силікатна кислота. Вона має кислотний залишок силіціум О3 і у нього валентність 2. H2SO3 – це сульфітна. Кислотний залишок СО3 з валентністю 2. Сульфатна H2SO4, кислотний залишок СО4, валентність 2. І нарешті H3PO4 називається ортофосфатна, кислотний залишок ПО4 має валентність 3. От і зверніть, будь ласка, увагу, що валентність кислотного залишку дорівнює числу атомів гідрогену в молекулі кислоти. А також валентність кислотного залишку можна визначити за таблицею розчинності, де наведено відповідні аніони. Практично всі кислоти розчиняються у воді, крім силікатної. Фізичні властивості кислот. Серед неорганічних кислот переважають і рідини. Зовсім мало твердих речовин. Серед поданих у таблиці лише ортофосфатна та силікатна. І немає газів. Хоча деякі кислоти готують розчиненням газоподібної речовини у воді. Наприклад, хлоридна кислота H-хлор – це розчин гідрогенхлориду у воді. Кислоти безбарвні. Густина всіх кислот більша за одиницю. Вони добре розчиняються у воді, за винятком деяких, зокрема силікатної.
Кислоти здебільшого кислі на смак. Із власного досвіду вам це відомо, адже ви вживаєте кисломолочні продукти, кефір, йогурт, квашені овочі, городину і фрукти, скажімо, яблука, лимони тощо, до складу яких входять органічні кислоти. Розгляньмо класифікацію кислот за основністю. Це кількість атомів гідрогену, які здатні заміститися атомом металічного елемента. Отже, кислоти поділяють на одноосновні, це такі кислоти, до складу яких входить тільки один атом гідрогена, зв'язаний з кислотним залишком. Двоосновні, до складу двоосновних входять два атоми гідрогена, зв'язані з кислотним залишком. Триосновні містять, відповідно, три атоми гідрогена, наприклад, H3PO4. Класифікація кислот за якісним складом. Критерій класифікації – наявність атомів оксигену. Як ми вже казали, що кислоти можуть мати у своєму складі оксиген, а є такі кислоти, до складу яких оксиген не входить. Ось так вони і поділяються на оксигеновмісні, до складу цих кислот входить оксиген. Наприклад, нітратна HNO3, сульфатна H2SO4, сульфітна H2SO3, карбонатна H2CO3, ортофосфатна H3PO4. Всі вони мають у складі оксиген. І безоксигенові, скажімо, хлоридна H-хлор, тут немає оксигена, сульфідна H2S, в цій кислоті теж оксигена немає. Кожна кислота має кислотний залишок, який зв'язаний з атомами гідрогену. Якщо замінити атоми гідрогену атомами металічного елемента, то утвориться сіль відповідної кислоти. Інакше кажучи, кожний кислотний залишок може входити до складу багатьох солей, тобто кожна кислота має багато своїх солей. Тому необхідно знати, як називати солі кожної із кислот, а називають їх за назвами кислотних залишків. А валентність всього кислотного залишку співпадає, як ми з'ясували, з кількістю атомів гідрогену біля нього. Наприклад, розгляньмо таблицю. Сила кислот. Кислоти, крім всього прочого, поділяють на сильні і слабкі. Сильні кислоти бувають легкі, скажімо, H-йод, H-бром, H-хлор, HNO3 і нелегкі H2SO4, H3PO4. Слабкі теж бувають легкі і нелегкі. Легкі H2S, H2SO3, H2CO3 і нелегкі – це силікатна кислота, вона взагалі і не розчиняється у воді. І зверніть увагу на зростання витискувальної здатності кислот, тобто сила кислот, ось так стрілочкою показана, збільшення сили кислот. Використання кислот. Найбільше значення має сульфатна кислота H2SO4. Її використовують для добування інших кислот, солей, мінеральних добрив, вибухових речовин тощо. Хлоридну кислоту H-хлор і нітратну HNO3 застосовують для добування солей, ліків, мінеральних добрив, багатьох органічних сполук. У життєдіяльності організмів кислоти відіграють важливу роль, тому споживання їх у невеликих кількостях необхідне. В організм людини кислоти потрапляють з овочами, фруктами та іншими продуктами. Підведемо підсумки. Кислоти – окремий клас складних речовин, молекули яких складаються з атомів гідрогену
здатних заміщуватися атомами металічних елементів та кислотних залишків. За сучасною українською номенклатурою кислоти називають за назвою їхніх кислотних залишків. Валентність кислотного залишку визначається кількістю атомів гідрогену, які можуть бути заміщені атомами металічного елемента. Користуючись кислотами, необхідно суворо дотримуватися правил безпечної роботи з ними. За числом атомів гідрогену кислоти бувають одноосновні та багатоосновні, а за вмістом атомів оксигену – оксигеновмісні та безоксигенові. Більшість кислот добре розчинні у воді. Деякі з них, наприклад, хлоридну, сульфідну, готують за допомогою розчинення у воді відповідної ледкої сполуки неметалічного елемента з гідрогеном. Пропоную вам тестові завдання для закріплення матеріалу. Перевірити правильність виконання тестів можна буде на наступному уроці. Отже, бажаю вам успіху. До побачення!